Украина Трофи – это 1300 километров отборного бездорожья, которое начинается в лесах под Киевом. Здесь колыбель славянской цивилизации. Проезжая по украинскому Полесью, может показаться, что здесь мало что изменилось за 1000 лет. Во всяком случае, дороги не стали лучше. Маршрут гонки поступово заглиблюється в Полісся. Все глибше сідають і колеса позашляховиків, в'язнучи у важкопрохідних водах. Спецучастки стають складнішими, але це те, чого й прагнуть справжні трофісти. Якщо після першого дня деякі гонщики жалілися на недостатню ускладненість траси і малу кількість перешкод, то на маршруті з Овруча до Олевська почалися справжні труднощі. Екіпажам класа ХТР довелося добряче спітніти, щоб взяти контрольні точки. І це попри те, що зараз в Полісі не йдуть дощі, які б однозначно додали гонщикам зайвих хлопотів. Моментами, коли для фіксації точки машину доводилося спускати по схилу, лебедка ледь витримувала. Свої неймовірні перешкоди мали і квадроциклісти. Організатори ніби познущалися над спортсменами, розставивши контрольні точки на важкодоступних кам'янистих скелях. Туди самотужки дістатися непросто, а щоб зі своїми залізними конями й годі говорити. Полісся – це царство незайманої природи. Суцільні масиви непрохідного лісу, абсолютне безлюддя, обширні болота з небезпечними бродами. Все ж таки можна сміливо сказати – це справжній рай для справжнього гонщика-трофіста. Квадроциклиста Виталия Новицкого сегодня тяжелый день. Он едва не падает со своего железного коня. Любой врач скажет, у Виталия симптомы обезвоживания. Похоже, он надел костюм химзащиты, и теперь жара валит его с ног. Но в лагере его спасает волшебное лекарство – натуральный мед. То есть реально, я так и сегодня там прикинул, десь килограмм 9 ваги втратив, а как мой лекарь знакомый говорит, что в первую очередь вимивается сіль. І перший признак зневоднення організму – це судоми, які хватають. Цей майже вертикальний схил виявляється не найбільша проблема для гонщиків. Закріпився лебедкою і тягнись потихеньку до контрольної точки. Але є серед трофістів і відчайдушні хлопці. Вони намагаються спуститися своїм ходом, ризикуючи перевернутися або закінчити гонку в найближчому озері. Щоб такого не сталося, організатор гонки Сергій Осадчий щедро роздає поради, розмахуючи сокирою. Да спускайтесь, ну 20 раз, туда-сюда, ну вон дорога прямая, что вы думаете 20 раз? Але чемпіон України Сергій Трибунал обходиться без добрих слів Осадчого і легко злітає вгору по відвісному схилу. Як можна виїхати відсюди? Що треба зробити? Грузиш вперед, газуєш і їдеш. І все? Да. Чому у других не виходить? Не знаю. Віктор Янукович і Віталій Майборода намагаються даремно не ризикувати. В джипі вагою близько 2 тонн, щоб так злетіти, не виходить. Напередодні у Януковича з Майбородою виникли серйозні проблеми з машиною. Але попри це 201-й екіпаж серед лідерів. По большому счету ничего нового. Точку можно не взять только лишь по причине либо недостатка времени, либо технической какой-то неполадки. Да. Екіпажі починають вибувати з гонки. І чим далі, тим учасників залишатиметься все менше. С высоты птичьего полета может показаться, что внизу леса и луга. Но при ближайшем рассмотрении оказывается, что под тобой не земная твердь, а скорее мякоть. Когда колесо начинает вращаться, весь верхний слой в радиусе нескольких метров начинает вибрировать, и ты сразу понимаешь, под тобой вовсе не земля. Закрытый поворот на скоростном участке может стать последним. У прототипа «Росомаха» после лобового столкновения с экипажем «Сузуки Самурай» отлетело колесо. На одном из закрытых поворотов мы немножко не разошлись с одним из экипажей ТР-3. Вот, и случилось, так сказать,
full контакт. Вот. Самураю сделали харакири. Фара, бампер, радиатор, крыло – все это нуждается в замене. Хорошо, хоть пилот остался цел и невредим. Есть механики, которые за эту ночь должны привести в порядок машину. То есть она завтра утром стартует, в любом случае стартует. Росомаха уже больше никуда не едет. Во всяком случае, сама. Попал мне в колесо, выбил редуктор. Ну, машина вышла из строя. Сначала ее хотели завести в лагерь узкоколейкой. Водрузили передок Росомахи на дрезину, но потом решили не рисковать и отправили прототип на грузовике. 301-й гонку закончил. Едет домой на Полтаву. Рассказывайте нам о своих ощущениях, впечатлениях и эмоциях. Команда «Интер» — это что-то. С первого дня гонки на трассе работала группа телеканала «Интер». Полсотни человек обеспечивала трансляцию рейда. Это настоящий мини-завод по производству телепрограмм. И он работал по 20 часов в сутки. Телекамеры подстерегали гонщиков повсюду. На земле, в воздухе и даже под водой. Это наша работа — быть в эпицентре событий гонки. Отже, нарешті остаточні результати Ukraine Trophy 2012. В категорії ТР-1 переміг харківський екіпаж Ернеста Коваленка і Родіона Кравченка. Клас ТР-2 виграли Олексій Конохов із Севастополя і Сергій Безуглий із Бахчисарая. В ТР-3 перемогли одесити Олег Тригуба і Роман Горбаченко. Серед квадроциклістів найсильнішими сенсаційно стали кияни Андрій Хорошевський і Роман Баликін. Категорію УТВ впевнено виграли Денис Халаїмов і Віталій Монастирьов з Харкова. Так само переконано чемпіонство взяли Дмитро Улесько, Сергій Сьогодні, Максим Олександр, і Сергій Волик, і Антон Чудайкін серед туристів. А завершився Ukraine Trophy грандіозним салютом для чемпіонів. Оводы, жара и трясина. Но кто мне скажет, почему нас тянет именно сюда? Вопрос риторический, то есть ответа не требует. Ай, как же ж добраться до берега?